В Охтирці, патрулюючи автодорогу Суми-Полтава, інспектори помітили автомобіль, який рухався з несправними габаритними вогнями. За кермом знаходився 28-річний місцевий мешканець, який з перших хвилин спілкування почав переконувати патрульних, що не він керував автомобілем. З його слів, водій щойно втік в невідомому напрямку. Врешті чоловік зізнався, що саме він керував автівкою та погодився пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Вживали сьогодні щось? Та ні. Точно? Да, посвітіть. Такого зрачки не реагують. Давайте вдруг. Трубку дихну. І запах алкоголю от вас є. Вживав? А, ну може хіба пиво, да. Багато? Там, ну десь, грубо говоря, літр. Літр? Да. Ого. Результат огляду на алкотестері показав 0,93 проміли, що майже в 5 разів перевищує норму. Від керування транспортним засобом чоловіка відсторонили.